just get it off. The way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning around like crazy. There goes my baby. So scandalous. Привіт, це програма «Зіркові покупки». Ці яскраві кадри з вечірки, яку ми щойно бачили, організував журнал «Отдохні» спільно з продюсерським центром «Карпорейшн». І сьогодні я запросила дівчаток, які ще буквально вчора були ведучими на цьому заході. Дівчатка групи «Гламур» – представники, яскраві представниці групи «Карпорейшн». І я їх чекаю, тим часом гостинці вибирають. А, є ж наші дівчаточка. Привіт, Тьомки. Привіт. Як ви після вчорашнього? Ой, ти знаєш, хочеться сьогодні трошки порелаксувати, відпочити. А я вас витягнула на по магазинах, так? Ну, це може краще, знаєш, трошки збадьоритися, тому що рядка була тусня. Хоч, чесно кажучи, я сил взагалі немає по магазинам. Я сил також немає, але підтанцьовую після вашої модної вечірки. Але в мене є нормальна сьогодні така хороша пропозиція для вас. Ми будемо не ходити магазинами, будемо відпочивати. Ух ти, клас. Але спочатку ми дещо прикупимо, так зараз розкажу. Ми беремо з собою сухофрукти. Ви ще не знаєте, куди і для чого, але я думаю, що це буде дуже нам пасувати. Класно, дорога, шикарно. Сухофрукти додають більше енергії. Ну, це тому, що ми вчора, щоб ми відновили свою енергію. Так, так, кешю є, так. А є прикоски такі, є корога. Чорносливий, Оксана. Ти знаєш, для чого? Я не знаю, для чого чорносливий. Ну, для мене це смачний десерт. Ну, для нас також, але він і корисний. Ні, я чорносливу не люблю. Ну, давайте ще. Ізюм. Ізюм. Ага. А може такий світленький, дивіться, він дуже смачний. Ізюм блондин. Прекрасно. Я знаю, що зараз ви готуєте щось нове для глядачів цікаве. Так, у нас відбулися недавно зйомки нового кліпу на пісню «Ваня». І думаємо, що незабаром, десь, ну, може, ближче до осені відбудеться прем'єра. Але ми зараз запустили ще одну літню пісню, називається «Літом», і думаємо, що все-таки будемо активно знімати на неї відео. Це така класна щось пісенька, багато приємних відгуків було. Літні такі, хочеться моря, сонечка. От, і зразу відпочинемо. Вечірка, яку буквально вчора організували, була в стилі літнього відпочинку. І зараз дівчата продовжують в цьому ж стилі. Все, я так розумію, вам на відпочинок вже явно треба, правда? Ну так, да, вже не вистачає. Куди плануєте їхати цього літа? Дубай. Дубай, ага. Дівчата, фрукти в шоколаді – це дуже смачна штука, я пропоную теж взяти. Ти знаєш, це як наші друзі шоколадки співають «Все буде в шоколаді». Дівчатка, як на рахунок легенького шампанського? Я за. Наскільки легенького? Нас сомельє має дуже хороше шампанське нам запропонувати. Обіцяв, принаймні. Ось і є наш сомельє. Добрий день. Ми хочемо шампанського. Дівчата. Такого легенького. Легенького? Угу. Солоденького? Солоденького, легенького, зовсім. Лайтового. Є три варіанти. Асті. Всі дівчата люблять асті, в принципі. Ну, всі знають асті Мартіні, але є інші виробники, тому, в принципі, деколи можна заплатити менше, але отримати той самий результат. Другий варіант від того самого виробника – це буде мускат, так само солоденький. Це італійський мускат, досить приємна штука. От. І, в принципі, ну, тут не треба багато казати, тут просто треба відкрити, випити, отримати задоволення. І третій. Третій варіант – це німецьке полуничне, напівсолодке. Полуничне шампанське? Ага. Так. Ну, добре. Є плодова ягідні вина. От. В принципі, досить приємна свіженька річ, трохи з такою незначною кислинкою, тобто пити на жарку погоду, тобто коли літо жарко, то якраз добре буде. Угу. Алкоголю, я так розумію, тут небагато, 8? 7,3. Легень. Тобто не завадить після цього, можна буде і співати, і працювати, тобто проблем з цим не виникне. Ну так, якраз шампанське на голос трошки
впливає. Але якщо трошки, то можна. Ага. Ну, ми все потрошки. Ж таки з полуничкою, я думаю, тоді беремо це, так? Полуничку. Добре, файно. Третій варіант нам. То ти мрієш вже про машинку, так? Я про неї мрію, я не знаю, чи вона про мене мріє. Я не знаю, чи мріють водійки на дорогах, щоб я, щоб блондинка їздила. Слухай, ти крокодильчика якось такого ходила, це що було? Так, я казала, що тепер в тренді не ходити гламурним дівчатам з маленькими песиками, а тепер в тренді ходити з гламурними крокодилами. Це останній тренд, тому, дівчата, в зоомагазин крокодильчиків невеличких. По-перше, вони будуть вас захищати від, як це кажуть, недоброжелателів, дівчаток, які вам будуть заздрити в вашій красі. А по-друге, вони будуть звертати, хлопці завжди будуть звертати не тільки на вас увагу, а ще на такий гламурну тваринку з вами. Дівчатка, ви тепер зрозуміли, куди я вас провела? Тепер і так. Це спа-центр. Пропоную трішки розслабитись, порелаксувати, відпочити. Ви ніколи не думали над тим, щоб провести паралелі, хто з вас якоїсь стихії є в характері? В характері? Ну, я, напевно, вітер, швидше за все. Я, мабуть, вогонь. Та ви знаєте, ти знаєш, така дуже така запальнатка, енергія. А Таня вода, напевно, та, тому що інколи в нас якісь там виникають суперечки там з Юлією, спори, там це краще може бути цей. А Таня це так все делікатно. А, Таня вміє, це супер вулиці. Добре, дівчатки, йдемо тоді відпочивати. Добрий день, ми знову до вас. Раді бачити вас і вітати в нашому спа-центрі про стихії. Чого душа бажає на цей раз? Душа бажає відпочинку, ми трішки втомлені, ми хочемо порелаксувати. О, це тільки до нас, будь ласка, заходьте. Ми вже знаємо, тому що ми вже тут, до речі, були, дівчатка, буквально минулого тижня з співачкою Іреною. А з співачкою Іреною ми вивідали, що у спа-центрі «Три стихії», що на Південному в кінці вулиці Щерецької, є все. Спортзал з фаховими інструкторами. Дізналися, що таке кріосауна і відчули її чудо-ефект. Спробували смачний і корисний кисневий коктейль. Порелаксували у спалеу кімнаті з солотвинською цілющою сіллю. Такі тапочки гламурні. Бачите? Ага. Червоненькі серденьки. Ну, я знала, куди вас привезти, правда? Так. Ми ще зараз там в серединці подивимось. Йдемо спочатку подивимось, що там ще. Святая святих. Ну, найперше, ми, напевно, розповімо вам про інфрачервону камеру. Чого? Це є. Що так, давайте ми подивимося. Камера виготовлена з натурального дерева, всередині якої встановлені керамічні випромінювачі, через які йдуть інфрачервоні хвилі. От. Особливістю цієї камери є те, що, незважаючи на те, що дуже глибоко проникає тепло в організм приблизно десь на 4 см, в порівнянні з іншими саунами це приблизно декілька міліметрів, температура в сауні не перевищує 40-60 градусів. Протипоказів ця сауна немає, значить можете приходити зі своїми племінницьками, племінницями, з друзями, яких є дітей, діти. От. І ще хотіла сказати, що дуже добре прогріває суглоби, кістки і м'язи людини. Справді не дуже гаряче, але кажете, що інфрачервоні хвилі дуже добре проникає тепло в організм, найкраще зі всіх саун. І з маленькими дітками можна проходити? З маленькими дітками 40 градусів, вони цілком нормально витримують. Своїх похресників, племінників. Всіх.
Давайте ще показуємо. Хочу брати. Російська баня, до якої ми дуже свідочко. Звіночка, дівчата, по одному, по черзі. От, зайдіть, понюхайте аромат дерева. Зайдіть, понюхайте аромат. Там тебе й залишали. О, Боже, тут жарко. Температура повітря нікому не секрет, 60-80 градусів. Ну, це і так, на любителя мінімум. От, вологість підтримується на рівні 60%. Дуже добре покращує, нормалізує сон, заспокоює та й придає хорошого настрою. Я так розумію, цей варіант також підемо. Що ти там залишаєшся? Випускаєте. Я вже попарилася. Мені класно, там так ух. А зараз був холодний басейн. О, Юлія, можу тобі організувати. Кажи, ми зараз на вибір, тут є ще якісь варіанти? Тут та любий каприз. О, дівчата, тут відчуєте себе богинями, богинями, грецькими богинями. От. Який тут грецький, які тут градусі? Тут є 100% вологість, температура повітря 40-60 градусів. То запхайся! От, джерелом тепла є водяна пара, от, яка може бути насичена різними ефірними оліями. Також, дівчата, знаючи, що ви дуже красиві і підтримуєте свою форму і красоту тіла, ми можемо запропонувати вам пілінг у вигляді турецького хамаму. От. Це є пінний масаж рукавицею, який дуже добре очищує організм, шкіру і надає їй ніжності і пружності. У вас є спеціалісти, які тут можуть по кожній російській компанії? Так, звичайно, не кожна. Круто. Так, потім і сюди забіжимо. І ще один варіант є, так? Так, ще один є. Ти тільки в той басейн не впав. А це є фінська сауна. О, тут найгарячіша сауна, температура повітря в середньому 100 градусів за Цельсію і дуже низька вологість 15%. Дуже добре відвідати ту сауну людям, які хворіють на хронічні захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів. А ще контрастні басейни – один з холодною крижаною водою, інший з теплою. І ось такий великий басейн – гейзери, протитечі, а ще різноманітні водяні засоби для масажу шиї, спини, для лікувального масажу. Скільки можна ходити круг басейну, мочити ручки і нам переодягатися? Я теж так пропоную. Давайте йдемо переодягатися. Дівчатка, ми замість того, щоб купати сіли за стіл. Ну, я справді трішки проголодалася. Підкріпитися. Слухайте, нам фруктики тут спрезентували, як гарно. Я ще нектаринок не пробувала. Калорійного ж немає, це ж фрукт. Я ще нектаринок цього року не пробувала. Що, може попробуємо? Давайте ще наші горішки. Попиваючи смачний трав'яний чай, дівчата діляться інформацією про свій щільний гастрольний графік. Це де ви вже виступаєте? Це міс Голлівуду в Луцьку. Це кожного місяця відбувається в нічному клубі Голлівуд. Обирають міс місяця. І потім з тих 12 дівчат обирається міс цього року. Тобто ви вже себе в ролі ведучих амплуа спробували. Як вам подобається? Знаєш, незвично спочатку дуже хвилювався, тому що дійсно багато людей, перші будуть знайомі. Як вони на це подивляться, чим будуть критикувати, чим вони якісь бути залежні. Ти знаєш, приємно, що всі ввійшли в наші типу амплуа, що ми перший раз підтримали, навпаки, так підбадьорили. Твоєю стала осною.
Наша Аня знову з нами. Ми з вами буквально декілька днів тому з вами в залі займалися тренажерному. Тут, я так розумію, також є вправи різного роду, так? Так. Отже, наша комплексна програма включає в себе також акваспорт. І все це поєднане з протитечією, гідромасаж, ми якраз при нього так, зараз. Те, що було, те, що було все вімкнуте, так. Гейзер і також водопад, і водночас це є масаж для шийного відділу хребта. Ви знаєте, що більш зараз розповсюджений, так, застійне явище в нас іде в шийному відділі хребта. Тому що ми багато сидимо біля комп'ютера, можливо, в кого яка є робота. Наші дівчатка танцюють, співають, активно, вони у нас активні. Ну, це дуже добре. Власне, комплекс вправ поєднаний з тими видами водними, які ми тільки що продемонстрували. Ось, ну що, дівчатка, ви готові позайматися трошки? Я так. Це дуже добре і для м'язів, для тонусу м'язів, взагалі для хребта. А як ви рекомендуєте, як часто, з якою частотою слід з'являтися сюди займатися якраз? Все залежить від фізичної підготовки людини. Ну, переважно ми займаємося один або двічі раз в тиждень. Ще в нас діє аквагімнастика для вагітних. Ось це дуже, дуже корисно для них, тому що в них в цей період іде велике навантаження на поперек. Відповідно, це релаксує людину, вона отримає задоволення, а це саме головне в цей період часу. Чотири роздягайтесь, йдемо нарешті в воду. Виїхали. Але це не для кадру. А для кадру найкращі моменти з вечірки Corporation із журналу «Отдохні».